про візити президента ми будемо говорити, зокрема, і з Володимиром Арешонковим, членом Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. Пане Володимире, вітаємо вас. Вітаю вас, вітаю всіх глядачів. Візит президента України до Гааги – це от таке буквальне наполягання на створенні спецтрибуналу. Зеленський сказав, що потрібно трансформувати досвід Нюрнберзького процесу у нові операційні правила. І саме тому Україна виступає за створення такого трибуналу. А чи є розуміння, про яку саме трансформацію йдеться в цьому випадку? Ну, по-перше, президент Зеленський дуже правильно наполіг на тому, що саме Нюрнберзький процес повинен взяти якби за основу. Це було дійсно вперше в світовій юридичній правовій практиці, коли рішенням багатьох країн, а хочу нагадати, тоді 17 країн прийняли рішення про створення спеціального трибуналу, на якому було засуджено агресію з боку Німеччини, інших країн. І саме те, що багато країн долучились до всього комплексу питань, які були пов'язані з проведенням цього судового засідання, це дозволило визнати його результати в усьому світі. Ну, можливо, крім тієї країни, яка була, значить, переможена. Тобто це приклад того, що саме створюючи зараз в даних умовах спеціальний трибунал, ми маємо долучати якомога більшу кількість країн. Другий дуже важливий висновок по Нюрнбергу, бо там було багато питань важливих. Але, дивіться, вони засудили не тільки окремих військових злочинців, причому покарання були дуже серйозні, там була і страта, і довічне ув'язнення, і великі терміни перебування в тюрмі. Так от, були визнані винними цілі групи людей, які представляли окремі військові формування, скажімо, такі як СС, певні партії, які підтримали ідеологію нацизму, і, що дуже важливо, була визнана і засуджена сама ідеологія країни-агресора, ідеологія нацизму. І, між іншим, якщо я вже згадав про агресію, вперше в історії світової практики, і до цього часу цього ніде немає, в статуті, який приймався під створення Нюрнберзького трибуналу, була юрисдикція розгляду питань агресії однієї держави проти іншої. Тому, власне, Зеленський, сьогодні президент, наполягає на тому, що ми повинні взяти за аналог засідання тоді того процесу і проведення, але із специфікою, тому що станом на сьогодні, якщо є вже 36 країн, які погодились брати участь в створенні такого трибуналу, то цього недостатньо. В рамках Міжнародного кримінального суду, хочу нагадати, сьогодні задіяні 122 країни, які підписали угоди, ратифікували. Тому треба набагато більше країн, потужних, в тому числі країн, які підтримають нас в процесі створення цього спеціального трибуналу. А, власне, які ще недоліки в міжнародному праві зараз існують, які не дають Україні захищатися вже зараз від агресора, від терориста і протистояти, зокрема, геноциду? Дивіться, ну, насправді немає дуже таких якихось серйозних сьогодні прогалин в міжнародному праві, які б стримували всі процедури, там, зібрання доказів, злочинів, підготовку їх до розгляду в судовому засіданні. Є окремі моменти, скажімо, в національних законодавствах присутні поняття захисту імунітету діючих лідерів, президентів країн. Але Міжнародний кримінальний суд, скажімо, як окреме таке утворення, він не визнає цього імунітету, і він готовий розглядати злочини, які скоєні, скажімо, тим самим президентом Путіним. Тому, власне, і був виданий ордер на його арешт, арешт омбудсмена. Є ще окремі моменти, скажімо, той самий Міжнародний кримінальний суд, він не має механізмів, він в своїй структурі не має таких підрозділів, які б, скажімо, могли забезпечити арешт Путіна десь на території іншої країни, його доставку до судового засідання. Це, якщо взагалі говорити про міжнародне право, коротко, сьогодні є декілька юридичних інституцій судових,
куди Україна вже звернулася з позовами. Це і Європейський суд з прав людини, і Міжнародний суд ООН з прав людини, і Комісія з прав людини. Вони всі розглядають ті матеріали, які сьогодні зібрані в частині доказів злочинів проти людяності, навіть питання геноциду нами зібрані, передаються. Але ще раз підкреслю, вони не мають механізму реалізації цього остаточно. І їх вироки, скажімо, в частині того самого Європейського суду з прав людини, вони доволі м'які. Вони обмежуються констатацією факту порушення прав людини, зверненням до національних правових засад кожної країни. Тобто на сьогодні, підводимо рису, потрібно саме створення такого окремого спеціального трибуналу. Пане Володимире, останній рік, коли в ефірі Нацмарафону ми піднімали разом із вами, в тому числі, питання ратифікації Римського статуту, ви називали причини, які не дозволяли цього досі зробити, і говорили, що працюєте над імплементацією. Могли би ви дати трошки конкретики, що у цьому напрямку відбувається на тепер? Ну да, ви праві в тому, що дуже така делікатна ситуація. Ми ще на початку 2000-х років якби ж підписали все, що пов'язано з приєднанням до Римського статуту. Залишалось тільки провести ратифікацію через Верховну Раду. Але цього не відбулось. А в 2014 році, нагадую, ми підписали і прийняли на себе зобов'язання серйозні по входженню в Європейський Союз. І там один із пунктів, головна чуть не вимога, це ратифікація угоди про приєднання до групи країн, які сьогодні в Стамбульську ці мають конвенцію. Римський статут. Тому, безперечно, ми в ситуації, коли потрібно думати над тим, і тим більше, якщо ми хочемо спиратись на підтримку тих країн, які сьогодні входять в римський так званий цей клуб, і Міжнародний кримінальний суд базується саме на цьому статуті, тому нам треба це приймати. Ми поступово в наше національне законодавство вводили певні моменти, які дозволяють працювати на території України, скажімо, тим самим слідчим, експертам, криміналістам, які представляють офіс прокурора Міжнародного кримінального суду. Але це окремі норми. Сьогодні це окремі норми. Тому ще раз кажу, ми, експерти говорять про те, що зразу по завершенню воєнного стану ми маємо повністю ратифікувати цю угоду. Ми до цього готові, ще раз підкреслюю, і я особисто готовий, я буду переконувати колег, що це потрібно робити. Тому що, по-перше, ті побоювання, ті обмеження, які з боку військових, які наполягають. Хочу нагадати, в зворотньому часі закон не має сили, тому все буде розглядатись те, що пов'язано з сучасною ситуацією, ну і таке інше. Тому, мені здається, ми це питання маємо пришвидшити. Зрозуміло. Тобто найбільші побоювання щодо ратифікації статуту військових на даний момент. Але ми запам'ятаємо вашу обіцянку переконувати колег по парламенту і робимо собі таку поміточку, що відразу по завершенню війни, тобто по відміні воєнного стану в Україні. Володимир Арешонков, член Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності, був в марафоні «Єдині новини».